Презентація ременів на рушницю для мисливців, силовиків, для поціновувачів мисливських атрибутів. В даному випадку це є два ремені коричневого та чорного кольору за різними артикулами. Це коричневий ремінь довжиною 1 метр за артикулом 5044/2. Він є прямим. Шириною 3,5 сантиметра. На антапках. Присутні з тильної сторони заклепки. Ремінь шкіряний. Міцний. Тисненням по краях. Є класичним ременем для мисливців. Другий ремінь – це ремінь на класичних застібках з заклепками з тильної сторони. Тонкий, прямий ремінь на рушницю за артикулом 5021/1 чорного кольору. Має тиснення качки над прицілом. Тиснений по краям всього ременю. Ремені ці можна використати як на рушницю, так і для чохлів для рушниці. Після завершення полювання ремені можна відкріпити від рушниці і прикріпити їх до чохлів і переносити таким чином. Виходить, що ці ремені є універсальними. Також ремені можна ці використовувати для, наприклад, перенесення сумок кріплення, жіночих, чоловічих, чи для спортивних рюкзаків, спортивних сумок, спортивних багів. Український виробник фірма Волмас. Якість.